і зимою. Сакма завжди з тобою. Смотрите в кінотеатрах з 5 апреля. Кіноцентр «Ера» представляє. І вкотре моє обличчя майорить на блакитних моніторах ваших телеекранів. А це означає, що ви дивитесь інтелектуально-рухливу гру «Квест-шоу», і ми знову її розпочинаємо і будемо робити це прямо в центрі міста, біля пам'ятника великому Кобзареві. Ну, знаєте, як говорять, місце зустрічі змінити не можна. І ми його не змінюємо навіть сьогодні, як у нас часто буває в нашій грі, ми не шукатимемо гравця на вулиці, я не діставатиму людей своїми запитаннями, просьбами і проханнями, тому що сьогодні в нашій грі прийме участь одна чудова дівчинка, яка провела активне голосування в одній з соціальних мереж, де є наша сторіночка, сторіночка програми «Квест-шоу», і зараз ви з нею познайомитесь. Раз, два, три і на чотири чарівним способом в кадрі з'являється дівчина, яку звати як? Ангеліна. Ангеліна. Так ось, Ангеліна вже неодноразово бачила нашу програму. Спершу я хочу поцікавитись, от якими були враження, коли ти здійснювала перегляд, от що ти для себе цікаво там побачила, зрозуміла, дізналася, і взагалі, що змусило тебе сьогодні прийти сюди і от стояти поруч зі мною і готуватися до старту? Вразило, напевно, важкі питання. Зрозуміла, що все життя живу в Рівному, але дуже багато чого не знаю. Не знаю дуже багато вулиць цікавих. Так. Різних таких деталей. А сьогодні є можливість провести веселий час, позитивно, попростувати до людей, позитивні емоції і тому подібне. Я скажу, ти так сказала, дерзко в лапках поприставати до людей. Я так зрозумію, ти прямо сьогодні будеш собі кавалера шукати, там, знаєш, ей, хлопчику, допоможи мені, там, хлопчик допоміг, а вона, залиш телефончик залиш. Буде таке? Ну, я тут уже собі примітила, оператор, один, другий. Ось так, бачите, як все відверто і весело. Отож, для початку я тобі хочу нагадати, що ти зможеш сьогодні виграти, а це такі квиточки від багатозального кінотеатру «Ера» на один сеанс. Кіно любиш? Напевно, не зовсім. Зрозуміло. Тобто ти прийшла сюди не заради квитків, а, можливо, заради сертифікату вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма». Ну, це як пощастить. Ага, тобто відпочивати любиш більше, ніж кіно дивитись? Відпочиваю дуже рідко, але дуже люблю. Тож, правила гри потрібно озвучувати чи ні? Я думаю, що ні. Ну, знаєте, всяке буває в житті, буває, коли щось ламається, те саме сталося з нашим таймером. Тож ми сьогодні скористаємося тим, що в нас є в кармані, зокрема, мобільним телефоном, на якому є такий же самий секундомір, на якому ми від 5 нуликів засічемо час і будемо продовжувати нашу гру. Ми натискаємо чарівну кнопочку «Почати» і поїхали. Будь ласка, перша твоя підказка. Доки Ангеліна розгортає, дивиться і думає, що там є, я вам озвучу такий один цікавий і маленький нюанс. Насправді, сьогодні всі завдання будуть носити фотографічний характер. Тобто, ми будемо давати їй не підказки, не завдання, а показувати різноманітні фото, за допомогою яких вона має зрозуміти, що їй потрібно робити далі. Тож, що ми бачимо? У мене фотокнижки. Фотокниги, так. Що за книга? Я насправді люблю читати. Так. Але з цим я перший раз стикаюся. Але в мене є така думка, я бачу там книжковий магазин, ми можемо туди рушити, так? Так, і там запитатись. Там запитати, може, і побачимо відразу там відповідь на своє питання. На жаль, в цій книгарні нам відмовили.
не щастить тобі? Ще одну. Ще одну. Ну, підемо в цю чи, можливо, якусь іншу? Спочатку сюди, а там буде видно. Буде видно? Так. Да. Будь ласка. І в другій книгарні, скажімо так, не захотіли. Ну, не хочуть чомусь такої безкоштовної реклами. Ангеліні вдалося дізнатися, хто ж є автором цієї книги і хто? Олександр Іванець. Так, а ти знайома з творчістю? Ні. Не знайома? Ні. Навіть не абсолютно, абсолютно не знаю, хто це, що це за особа. Ну, мені приємно, що ти така... Ти здогадуєш, що це мужчина. Дуже смішно, прекрасно. Ну, зрештою, мені дуже приємно, що саме автор цієї книги мешкав, народився і любить наше місто Рівне. Ну, і трішки неприємно, що не хочуть нам допомагати так, як треба. І в моїх руках уже друга підказка. Будь ласка, знову ж вона фотографічна, тобто там фото однієї з частин нашого міста, отак. І слухай, на яку частину міста вказує стрілка, і нам потрібно рухатись туди. З висоти птичого польоту. Це наше місто. Це жах. Чому це жах? Ну, я здогадуюсь, напевно, це парк. А чому, напевно? Ну, там зелені багато. Зелені багато. Це вона розгледіла на чорно-білому фото. Отакі є наші жінки. Мало будинків, і я думаю, що це парк. Або скільки тут найближче, це або гідропарк, але до нього далі, і там нема так багато дерев. Там, ну. Тобто, ти думаєш, що це парк? Так. Тобто, що нам потрібно робити? Рухатись в парк. В парк. То що, йдемо? Напевно, ні. Додому. Ну, тоді ми пішли додому. Ми вже зробили практично половину шляху до парку, ось. І поки ми так помаленьку рухаємося, в двох словах. От ти сказала, що ти музикант. Де ти навчаєшся? Що ти любиш? Ну, загалом, про захоплення і про себе трішки розкажи. Захоплююся всім, абсолютно. Люблю музика, це одна із частин мого життя. Від мамі, тату, і вони всі добрі, ці, от вони мали. Так, була маленька рекламна пауза. Передали вітання, а ми продовжуємо. Тож ми практично в парку, на місці. В принципі, я приймаю твою відповідь, це все правильно. Це є парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Ти, сподіваюсь, про це знала? Ну, так. Ну, так. Буквально, поки ви дивилися нашу коротеньку перебивку, Ангеліна сказала, що в неї твориться в голові, що на голові. Ось, але ці слова залишили. Це не я. Це добре. Це сказав я. Хай буде гречка, хай буде не суперечка, будь ласка, третя підказка. Зараз побачимо, чи справді в тебе в голові порядок. Ось так. І що ти там бачиш? Що спільного на цих двох фото? От зараз наші оператори покажуть. Давайте ми підійдемо ближче до цього пам'ятника, він тут близько. Ти... А тоді я скажу, я, в принципі, можу вже дати відповідь. Це можна зараз робити, чи вже ми підійдемо? Ну, на мою думку, здається. Що, ага? Тут лікар, так? Так, хіба це по-моєму, клоун? Це лікар. Це лікар? Що це за лікар? Стоматолог. Стоматолог? Яких я обожнюю, до речі. Обожнюєш? Так. А чому обожнюєш? Тому що не відміну від інших, в тебе 33 зуба. Ні, в мене зубами, ну, в мене хороші зуби, ну, так, більш-менш. Але стоматологів не боюсь, я дуже боюсь уколів. Так, ну, з пам'ятника тому, хто дає уколи, в нас ще немає в місті, отака от штука цікава. Ну, загалом, ти знаєш історію, чому от ту пам'ятку, до якої ми зараз йдемо, називають пам'ятником стоматологу? Хоча там далеко ні стоматолога, ні бурильної машинки, ні зубної пасти я не бачу. Так чому? Ну, тому що він заглядає в пащеку. Отак. Ну так. Стоматолог теж заглядає до рота. Ну що, типу, якщо я зараз тебе попрошу широко відкрити рот, я тобі загляну, я теж стану стоматологом.
Ну, от не знаємо чому. Можливо, знаєте ви. Тоді шукайте нас в різноманітних соціальних мережах. І давайте відповідь, чому наш рівненський центральний парковий стоматолог став стоматологом. Ось так, біжимо, так, Ангелін? Ось. Що написано? І що тут? Фонтан богатир. Відновлення скульптурної композиції у подарунок рівнянам від стоматологів міста. Та далі не читаємо. Кого? Погано видно, якщо чесно. Ну от, ти знаєш, для того, щоб дізнатися, чому цього богатиря називають стоматологом, вочевидь, потрібно забігти в одну стоматологічну клініку міста. Але ми цього робити не будемо, тому що ми виконали наше завдання. Ми дісталися від одного пункту А до наступного пункту Б. І зараз ти отримуєш наступну підказку. Але перш ніж я це зроблю, перш ніж я тобі вручу наступне фото, от я би хотів почути, от що ти зараз очікуєш? Яке б ти хотіла отримати завдання? Бо я так дивлюсь, зараз все дуже якось легко і просто для тебе йде. Ну, не зовсім легко, але яке завдання очікує? Ну, щось творче, щось таке. Творче? Щось таке кумедне, щось таке дуркувати. Скрипка в сумці? Ні, скрипку я залишила в училищі. І дарма зробила героїня нашої програми, тому що тоді нам доведеться зарабігти у музичне училище, брати скрипку і просити її виконати один з творів Моцарта. Хай буде. Коли-небудь грала? Так. Що саме, пам'ятаєш? Концерти. Концерти, так. Концерти, програма. Програма, концерти, програма. Етюди, гами. Єси. Любиш гами грати? Чесно кажучи, напевно, так. Будь ласка, тримай наступне фото. Отак, відкриваєш, ніби стираєш ці в лотерейному білеті. От, кому встановлено цей пам'ятник? Я знаю, де це. Ти знаєш, де це, але не знаєш, кому. Але не знаю. А ми туди не підемо, доки ти не скажеш, кому. Ну, бачиш, тут і так і про... Справливо! Як? Все чітко, чорним по білому. Кому встановлено цей пам'ятник? Я... Жах. Тобі, коли соль мажорну гаму доводиться грати, скільки там один дієз, так? Ну. От, ти ж не говори, коли ти не можеш цей фа дієз взяти, ти ж не говориш, це несправедливо. Ти береш, граєш так само тут. Ага, це несправедливо. Окей, хай буде так. Ну, так кому? Тобто ми туди рухатись не можемо, так? Так, є два варіанти. Або ти шукаєш... Ні, навіть... До людей. До людей. Або береш наступну підказку, і я відмінусовую, додаю точніше 2 хвилини до загального часу. У нас, ну, в принципі, ще треба 18 хвилина. А це остання підказка, так? Ні, що ти, що, ще 15 штук до кінця гри. Ну, або є третій варіант. Оскільки ти маєш музичну освіту, ти виходиш, що тут поруч у нас є сцена, співаєш, танцюєш, і я тобі без додаткового часу, просто за те, що ти подаруєш нам хороший настрій. Зарина, я це сказала, так? Так, так, так. Розкажу, хто це, кому це пам'ятник, і ми вже тоді до нього підемо. Ну, я люблю румбу. Давай. Я танцюю румбу. І що? Що, якби була музика, було б взагалі класно. Ну, музики нема, але ми на цьому закінчуємо. Шалені оплески, аплодисменти нашій танцюристці. Вона виграє у шоу «Танець зі стоматологом». Будь ласка, спускайся. Так. Тож, насправді, ти знаєш, де цей пам'ятник. Вона знає, де цей пам'ятник, але не знаєш, кому. От за це тобі довелось танцювати. І так, це пам'ятник Климу Савуру. Ти знаєш, хто це такий? Суровий чоловік Клим Савур. Йдемо, просто йдемо. Ну, пішли. Так ось, споруджено до 60-річчя Української повстанської армії головному командиру УПА Климу Савуру, якого насправді звали Дмитро Тлячківський. Отакий славетний чолов'яга, честь йому і хвала за те, що він свого часу зробив все можливе, щоб ми жили у вільній і незалежній Україні. Я сподіваюся, тебе це задовольняє, що ти мешкаєш у вільній і незалежній. Так. Все отак просто? Так. Я просто 14 жовтня, в мене мами день народження. Та ти що? Так, чарівно, так. Ну,
хороша дата. Хороший день. Так, хороший день біля хорошого пам'ятника, хороший час. А ми дістаємо і показуємо нашій героїні наступну підказку. Покровський собор. Звідки ти знаєш, що це він? Бо там, от тут рядышком була моя хатиночка, я там жила. І ти впевнена? Та звісно. Цього ракурсу? Та звісно, та звичайно. Це передня частина. Доставай цю фото, ще раз звіримо, чи справді ми там, де мали бути. Так, це ти не те. Давай, швиденько, тому що час іде. Ну, ти ж хочеш виграти сертифікат вартістю, ні? Я спочатку запихаю, потім доставай. От, і знайдіть що-небудь в жіночій сумці. Хто винен? Жінка і сумка. Ну, але ви, чоловіки, дивіться, насолоджуйтесь. Ну, а час іде, спливає. Ну, можливо, це вже. Так. О, так, це. Ну, принаймні, ми побачили практично все. Знімайте, що тут є. Телефон, серветки. Мене це дуже справа і соціології. Що, гриву чесати? Ну, все добре. Точно? Так. Да? Добре. Я зупинив наш таймер на позначці 23 хвилини 17 секунд. Ми закінчуємо перший блок нашої гри. І дуже приємно зараз відбудеться церемонія. Маленьке вручення призів. Тож, поїхали. І ось вона посміхається і є чому. Тому, перше, 23 хвилини – це дуже хороший час, який дає всі шанси Анеліні стати власницею ось цього сертифікату вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма». Це перше. Якщо все буде добре, то десь в кінці червня зможеш скористатися послугами цієї фірми, спонсора нашої програми. А поки що, я тобі вручаю два квиточки в кіно, будь ласка, на один сеанс. Гулять, не гулять. Я не знаю, як правильно чи неправильно. І якщо ти пам'ятаєш, за правилами нашої гри в кінці що має бути? Супергра. Правильно, супергра. Ну, я не буду тобі розповідати, для чого вона і що буде відбуватися. Граємо чи не граємо? В разі перемоги ще два квитки будуть твоїми. Граємо. Зря прийшла сюди. Граємо. Це цікаво. Це цікаво. Починаємо, так? Так. І, як ти пам'ятаєш, за правилами нашої супергри, в нас є 30 секунд запитання і 4 варіанти відповідей. Тестове запитання. А людей питати можна? Ні, не можна. Якщо, ні, зрештою, якщо встигнеш за 30 секунд, будь ласка. Але я тобі цього не радив, тому що краще вгадати. Будь ласка, тримай. Тримай. Ну, давай, допоможу. Ну, потримай. Можу вже. І так. Зачитуй. У мене телефон дзвонить. Зачитуй, потім задзвонить. В якому році закладено перший наріжний камінь собору? А голосніше трішки, і ми вмикаємо наш таймер. Час пішов. Я знаю. Я родилася, так? Так. Не буду уточняти, в якому році. В той час тут мене не змогли хрестити, мене хрестили внизу. Тому, логічно, це після мого дня народження, так? Так. Два варіанти в мене тільки. Які? А або Б. 97 або 93. Давайте так. Шість, п'ять, чотири, три, два. 93. Ти впевнена? Варіант? Ні, але 93-й, хай буде як буде. Тобі подобається буква А. Мені просто подобається 93-й. І це енекі-бенекі вирішили. Я зрозумів, чому вона вибрала варіант А. Тому що вона любить стоматологію. А стоматологи, як правило, сидячи в їхньому кріслі, що говорять? А, рот не показую. Ну, неправильна відповідь 91-му. Так чим же ж ти раніше думала? Чим? Я потім скажу свої аргументи. Ну, ці квиточки залишаються у нас.
Але твій загальний час доволі непоганий, і ти маєш всі шанси стати власницею сертифікату від туристичної фірми «Сагма». І тож, на самий кінець нашої програми декілька слів майбутнім учасникам і поділись враженнями. Ну, таке вже в нас правило є. Ділитись враженнями по закінченню гри. Поїхали. Враження насправді саме позитивні, тому що це кльово проведений час. Так. Це позитивні емоції, це якісь нові враження. Це завжди весело. Квести – це прикольно і в цьому варто приймати участь. Можна я доповню? Так. Гляньте, як посміхнулась лукаво. Це знайомство з операторами. От ви їх не бачите, а вона то дивиться і вже чекає, коли ж закінчиться. Добре, це таке можливо, так? Можливо. Ні, насправді, поки ми йшли, то багато хто зупинявся, тому це не тільки оператори. Добре. Тож, я тобі дякую за гру, за те, що приєдналася до нашої квестової спільноти. Ти що, відіграла, побігала, потрудилась, після. Я сподіваюся, ти не будеш плакати за квитками. І доки наша героїня типу пішла плакати, я з вами швиденько прощаюся. Пока, до нових зустрічей на телеканалі РТБ в програмі «Квест-шоу».